звички. Каміни трохи дало ендорфінів. Цей чувак не хоч би що може дати і в табло. Трохи він токсичний дядя. Vasya can't, what the fuck? Who Vasya can't do it now? Vasya can't, who is this guy? Vasya can't, here вам on emotivчики. Гарно він порадить сміє, бо покинув він палить. Гострі тексти намалює автор музики в слів. Трохи він токсичний дядя. Не пасе він задній саду. Вася кен, Вася кен, what the fuck? Вася кен, do it now. Вася кен, who is this guy? Вася кен, хер вам, а не мотивчики. Хану він порадить сміє, бо покинув він палить. Гострі тексти намалює автор музики слів. Гарно він порадить сміє, попокинув він палить. Хості тексти намалює автор музики в слів. Вася кен, хер вам, а не мотивчики.